Наш ефір триває, і до нас долучилося прямо два гості одночасно. Це Андрій Хомицький, фітнес-тренер та його песик. Фара. Доброго раночку. Доброго ранку. І так почнемо з позитиву. Ви завжди його з собою водите? Завжди. Завжди він і на усіх тренуваннях зі мною допомагає? Звичайно. Звичайно, але він допомагає більше емоційно. Емоці... Ну, так, він одразу нас зарядив, як тільки ви зайшли в так, нашу так, студію. Так, так, Просто одна справа, коли ти прокидаєшся дуже рано і біжиш в холодну погоду, наприклад, просто з клієнтом так. в парку, так а інша справа, коли з тобою ще є друг, який угу. прокидається, так само готується. Смідає. А часто ви його з собою на тренування берете коли когось саме тренуєте? Знаєте, він постійно зі мною і в мене навіть є такий в принцип, я навіть коли як сьогодні е, приходжу в гості, я завжди намагаюся домовитися, щоб він був поруч зі мною. Ну, це неочікувано було. Супер, розкажіть, як розпочався ваш рік? Е, мій рік розпочався так само, як і у кожної людини з формування свого режиму, графіку, тому що не в залежності від того, чи ти тренер, чи ти просто людина, твій графік збивається. Збивається і тобі потрібно його просто налаштувати. П'ять-сім днів це десь приблизно в мене відбувається. Це коли ти чітко знаєш, що за чим потрібно робити. А чи часто бувають перерви в тренуваннях і чому вони бувають? Власне, в мене? Так, у вас. Ні, в мене Тобто не кожного буває. дня. Кожного дня, і окрім того, що з клієнтами я тренуюсь окремо, тому що я рахую, що тренер має бути певним прикладом. Не тільки розповідати, як це потрібно робити, але й сам це виконувати. А от, наприклад, я просто візьму свій приклад. Я у мене був марафон. Я минулого року просто наспір почала займатися щоденно. Я витримала реально з січня по липень щоденно, угу. але потім якось тиждень пропустила два, і я зрозуміла, що я вже відвикла і не готова знову починати кожен день. Що відбувається? Це якісь наші емоційні моменти, чи все-таки фізика працює? Це називається процес періодизації. Якщо правильно формувати тренувальний процес, якщо в тебе є, скажімо такі хвилі угу. в тренуваннях, якщо ти більш потужно тренуєшся якийсь час, потім спеціально зменшуєш навантаження. І це свого роду як валюта, як золото тобто ти піднімаєш Попрацював. трошки вниз піднімаєш трошки вниз, і центральна нервова система встигає відновлюватись. В тебе є бажання постійно займатися. Mm -hmm. Але якщо ми, а ми дійсно звикли бачити, як нам показують, скажімо, в американських фільмах, якщо ми бачимо, що потрібно працювати завжди на максимум, завжди бути мокрим, втомленим, то центральна нервова система перегружається, і людина не може пояснити, чому, але перестає займатися. Угу, розкажіть. От ви, е, наскільки я знаю, ви зірковий тренер, Потап, Настя Каменських. Е, розкажіть е, загалом, які їхні улюблені вправи? М, мабуть, немає такого, як улюблені вправи. Е, мабуть, правильно буде сказати, що сам процес стає невід'ємною частиною життя. І це без перебільшення. Це без перебільшення дійсно. Це на фізичному рівні, коли потреба виникає. потреба виникає в певному гормональному сплеску. Тобто це прям потужний гормональний сплеск. А з якими проханнями до вас частіше всього приходять? Наприклад, скинути вагу, чи, наприклад, підтягнути тіло? Що найчастіше? Мета яка у людей? Е, я треную, скажімо так, певний сегмент людей. Так, це там. Бізнесмени, артисти успішні і люди. успішні люди. Так, так, успішні люди. І в них, ви знаєте, буває, звичайно, покращити там фізичну форму з точки зору зниження, зайво, зайво, прибрати зайву вагу, знизити відсоток жиру. Але найчастіше приходять для того, щоб сформувати в собі дисципліну і. Скажімо так, щоб бути ще більш енергетично потужним. Ну так, фізкультура заряджає завжди. На новорічні свята усі трохи збилися з режиму, як повернутися у такий спортивний режим, здоровий спосіб життя. Е, і, от загалом. Я називаю це діяти, е, діяти на золото, цей процес. Тобто, ми усі. Е, щоб вам такого ніхто не розповідав, ми усі звикли виконувати якісь дії, якусь свою роботу, чи якісь свої плани. І проговорювати собі, до прикладу, ну це ж краще, ніж нічого. Чи а от в минулому році я ще цього не робив чи не робила. Але насправді потрібно задавати питання: а чи можу я зробити краще? Я це називаю на срібло або на золото. Якщо підходити до питання кожного разу на золото, чи міг, чи могла я зробити краще. Mm -hmm. е, наприклад, з сьогоднішнього дня харчування своє, ти сідаєш за стіл і задаєш собі питання. Я сьогодні якби чемпіон Можеш е, я... цукерочку? Да. От якщо одна цукерочка, це все таки на срібло. Так, так. якщо там дві-три, це вже там на бронзу. Але на золото, ми всі прекрасно знаємо, що на золото це не їмо. не їмо. І коли ти починаєш цього принципу притримуватись не тільки в їжі, а й в усіх інших справах, в режимі, в прокиданні своєму. Тобто, коли лягаєш спати в відношенню до своїх рідних та близьких в плані своїх думок, то в тебе вилаштовується набагато більше, ніж просто харчування, тому що харчування саме по собі ну як воно. Не приносить те задоволення, навіть коли ти його відлаштував, ніж коли ти бачиш, як всі інші спектри починають в тебе змінюватись. Так, і коли ти сиш перед зеркалом і розумієш, що в тебе вже щось змінюється, і тобі це подобається, і, і тоді ти надихаєшся, по суті, далі, далі працювати. Класно. Які найкорисніші вправи для загального тонусу організму, щоб ми завжди були. Е, відповім тоді буквально найкорисніша вправа на мою, е, на мою думку, це така комплексна вправа, яка займає дуже небагато часу. Тобто, в кращому випадку, е, при ідеальному виконанні, ти можеш витрачати 3-4 хвилини на ці вправи, так, але вони акумулюють прямо все тіло. Це вправа називається. Планка, багато О, хто знає. Я знаю багато півроку. Хто знає. Так, це планка. І як я познайомився з цією справою, з цією вправою, чому вона мені ну, просто неймовірно корисна? Тому що я в свій час, коли готувався е, на змагання, е, сильно травмував спину. І, і в Україні, і в сусідніх державах рекомендували тільки операцію. А е, я полетів в Австрію до лікаря, який займається. Е, Гранолижний спуск, uh -huh. волейбол і футбол. Тобто там, де мають справу зі спиною. І він мені, подивившись, моє МРТ, він сказав: Слухай, я зараз тобі дам просто чотири вправи, і тобі нічого більше не потрібно робити просто можеш повертатися додому. І показав мені єдине техніку виконання. Тобто, це ти доводиш максимум більше не потрібно до хвилини планка фронтальна, тобто uh -huh. з двох рук, бокова планка. Так, інша планка, тобто теж до хвилини, і зі спини така досить цікава і незвична для усіх, хто перший раз тобто на ліктях, на треба ліктях стояти? зі спини, ти стоїш. Так не Це і ти робиш таку свого роду коробочку, так і всі м'язи включаються Працюю. і починають працювати. Це дуже круто. І для спини і мобілізує так, включає повністю все діло. Все, повертаю Дай свій додовичка. марафон. Це можна робити в домашніх умовах, бо зараз фітнес-зали закриті під час локдауну. І, от загалом, як себе змусити налаштувати себе на щоденні вправи вдома? Е, так як ви запитуєте, я не реклама, але я можу поділитися з вами. Значить, ми з командою створили, по-перше, для усіх людей, хто зараз хворіє, чи тільки перехворів ковідом. Ми створили разом з викладачем з інституту фізкультури програму антиковідна. Називається Антивірус від Хомицький ПРО, тобто, це вправи. Які можна виконувати е, людям, які відновлюються після COVID. Це така реабілітація? Реабілітація кожного дня з 8 до 8.30 ранку в прямому ефірі через інстаграм акаунт і через Ютуб. Ми проводимо для усіх бажаючих клас, які відновлюють тренування. Що приблизно як загалом проходить тренування для людей, які от перехворіли коронавірусом? Що можна, а що не можна, ви знаєте? Це як це як скульптура е, як формувати скульптуру. Це, наприклад, ми відсікаємо все те, що не можна робити, і залишаємо те, що можна. Тобто, це гімнастика для очей, це е, е, такі, скажімо, тактильні е, вправи, як поглажування, постукування, е, пощіпування, це е, задіяння, е, задіювання дихальних м'язів. Тобто, це дихальні вправи. Відновлення. Так, це прямо. Це не це не зарядка, це не якісь банальні вправи. Викладач, з яким ми працюємо 24-23 роки, викладає в інституті фізкультури, і ми прямо поставили перед собою завдання виконати таку місію для себе, і в нас буквально кожного дня приєднується по 500 чоловік, які тренуються. Клас. Так. Як давно ви започаткували цю реабілі... реабілітацію? Ця реабілітація в нас вже десь, мабуть, тижнів шість. Ім і ми будемо, доки буде локдаун, ми будемо це проводити. А для людей, які хочуть підтримувати свій імунітет в, в гарній, скажімо так, формі, якщо так можна виразитись, ми створили окремий вже курс, тобто, де ми кожного ранку, на 6 годину ранку і на 7 годину ранку проводимо тренування в прямому ефірі, але вже такі повноцінні тренування в домашніх умовах. Але це професійні тренування, uh -huh. тобто з цією періодизацією, про яку я розповідав, і скільки в нас люди вже тренуються по сім місяців без перерви, тобто uh -huh. тренуються від півтори до двох з половиною тисяч людей. А ви тренуєтесь в процесі прямого ефіру чи до того, що знаєте? Не працює ні-ні, не працює запис тільки прямий ефір. І тренер, ми приїжджаємо о четвертій годині ранку на локацію. Виставляємо так само як у вас світло, звук, все це і вас. проводимо в онлайні тренування для людей. Ну, це насправді дуже необхідно. Я думаю, багато людей цього потребують. І навіть ті, хто не знає, що є таке, скористаються цією нагодою, як тільки дізнаються, користуються великим попитом. Е, наскільки я зрозуміла, людям, що перехворіли коронавірусом, не можна силові вправи, так? Чи, е, чи так. їх можна якось дозовано? Ні. Ні, ми знаєте, як і лікарі, ми перестраховуємось максимально, і ми, в свою чергу, робимо так, щоб ну, максимальна ефективність, тому що людина, по-перше, відчуває себе дуже, скажімо так, активною, тому що вона прокидається, вона не втрачає свій режим, їй потрібно встати раненько, щоб підключитися в онлайн. Це все проводиться в гарному настрої. Це обов'язково. Так, це... так, так, з гумором. Тобто... Головне прокинутися. Головне прокинутись. Так, ми, звичайно, залишаємо тренування в записі, але ми пропагандуємо і, і даємо змогу відчути. Це велика різниця, що ти прокидаєшся до прикладу, і в тебе є в телефоні 10 тисяч тренувань, які ти можеш вибрати, яку хочеш. І ще ти відкладаєш, а через 5 хвилин, так. через 10. А, тут а інша справа в тебе жив. тренер чекає, ти включаєш, і він реально чекає: каже: ну що, через 5 хвилин починаємо. Беріть водичку, полотенце, і ми прямо починаємо працювати. І це не просто би, фізична активність з неймовірними результатами, щоб ви розуміли. Я просто, Як це почалося? Перший локдаун в нашої команди, команди тренерів, є місія знизити статистику смертності в нашій країні. І місія вона повинна не тільки звучати, але але щось робити, в дії. в дії бути. І коли відбувся перший локдаун, ми вирішили, що це наш час якраз почати. Давати, скажімо так, реалізовувати свою ідею. І ми не планували спочатку тренувати людей е, регулярно, просто в період локдауну. В перший локдаун нас тренувалось в одну годину до двох з половиною тисяч людей. І після цього. Люди сказали, будь ласка, давайте продовжимо і Не таким чином Створився перший онлайн фітнес-клуб в світі. Взагалі, ну тобто, такого ніде немає. Супер да які найкращі результати показали ваші вихованці? Можна так Vous сказати? Ви знаєте, результатів без лишньої скромності настільки багато і настільки вони е колосальні в плані як зниження ваги, настільки вони колосальні в плані зміни, е скажімо так. Думок у людей і способу життя способу життя. Люди, наприклад, що мені цікаво, ну тобто, 15-20 кілограм, 25-10, тобто таких купа результатів. Але що мені подобається, наприклад, мені подобається, коли люди пишуть, що почавши займатись вдома разом там з чоловіком своїм, в нас з'явилась спільна справа, і каже, в нас повністю змінились відносини. Якщо в нас там раніше йшли, скажімо так, розмови навіть про те, щоб не бути разом. То після цього, скажімо, часу, який ми проводимо разом, там, дякую, і таких прямо. Ви виконуєте ну, прямо... подвійну функцію, розумієте? Знаєте, Тренуєте так. ще й об'єднуєте. Це знаєте, дуже так, добре. Дійсно. Про дітей. Так. Чи часто дорослі залучають дітей в тренування, і чи у вас є практика роботи з дітьми? Я батько чотирьох дітей, і ми буквально позавчора. Відзняли перше тренування з моєю донькою 5 років. Клас і ми хочемо, щоб діти тренувались також е, в прямому ефірі з дітьми. Тобто, щоб діти е, мотивували інших е, дітей. На даний момент е, є практика. Ми створюємо такі дитячі тренування. Звичайно, це ніяке, е, не яке не наднавантаження. Ну, це це більш, фізкультура, це для фізична дітей, активність. Так. Це фізична активність, коли дитина каже. А давай ми з тобою зараз позмагаємось, а хто більше разів присяде, Клас. чи там, а давай ми зараз затримуємо дихання там на 15 секунд. Тобто ці такі інтерактиви, які дають можливість дітям сформувати правильно, е, сформувати правильний вибір контенту, щоб вони обирали не те, що є. Розумієте про що? Так, як так. батько. Е, Чотирьох дітей знаю, що діти можуть дивитись, наприклад, на Ютубі, а самому. потім як потім це все в житті реалізовувати? неможливо, тому що це відкладається в дитини в голові, і дитина стає все таки жертвою того, що її наповнює. От, а коли в неї з'являється бажання вранці включити і побачити там, наприклад, чи ту дівчинку, чи того хлопчика, який проводить тренування, і ще коли гарно провести комунікацію, вони ще й знайомі, ти можеш по імені навіть звернутись. Клас. Да, Тобто, це прямо такий новий напрямок, який дуже сильно мене мотивує. І знову ж таки. Це дуже актуально у період локдауну, коли діти е, усе у комп'ютерах, тільки і навчання, і, і виходить тепер з комп'ютерами, можна займатися і спортом. Сто відсотків. Ви знаєте, воно насправді це той, це той момент, коли кажуть, що не не було б щастя, та нещастя допомогло. Тому що я розумію, я бач, бачивши, цей зворотній зв'язок від від дітей, від людей розумію що це вже буде існувати, тому що з маленьких міст. Люди, в яких немає можливості е, купувати тренування, винаймати абонементи, тренера так. абонементи. Тобто, ти можеш просто безкоштовно включити твоя дитина, тебе немає ні, жодної відмовки. І ти займаєш дитину в той час, коли тобі треба щось реально зробити по дому. Це дуже да. круто. Які ваші е, найголовніші рекомендації в зв'язку з ситуацією, взагалі, яка в Україні? Що робити, щоб цей рік був на позитиві? Е, я рекомендую завжди знаходити. Плюсові ситуації навіть в негативних історіях навчитися це робити. І е, є ще така, скажімо, назвемо це так: техніка, кажуть, як кормити е, кормити в собі доброго вовка. Тобто, за кожну в кожній людині так. є, скажімо так, е, сердитий вовк і добрий вовк. Сердитий вовк, або назвем краще злий. Так. Злий це той, який тобі каже, та нормально, та йди зробити, та сьогодні можна. Не звертати як увагу. Янголи Демон за спиною. Так, так, так. Якби... І вони борються за Перші. те, хто буде, скажімо так, головним в тобі. Так. Якщо на це звертати увагу і м, взрощувати, кормити саме доброго, світлого, позитивного вовка в собі, то тоді ти будеш абсолютно в усьому знаходити плюси, і люди, які будуть тебе оточувати, вони будуть відчувати це. якби... Воно якимось досить дивним, і для багатьох людей я впевнений, це настільки це настільки просто, що це складно зробити. Тому що, а як же я жив до цього там 10-15 років, і для мене було купа відмовок, а оказується, їх немає. І це дуже, скажімо так, боляче зрозуміти, що все насправді дуже просто. Як вам особисто бути мотиватором? Які у вас відчуття? Ви ж мотивуєте людей? Я кайфую, я кайфую, я кайфую від кожного свого дня. Я лягаю спати з, прямо з планами на наступний день і прокидаюсь о четвертій ранку з планами на цей день. якби... Ну, я просто в кайфі одним словом, якщо. Стосовно планів, ви кажете, плануєте кожен день. А чи пишете ви план на рік? Бо є Звичайно. вас така штука на перед новим роком, Звичайно, так? Звичайно, так. Що ви такого запланували? Чи ви можете поділитись на цей рік? Що ви хочете ще зробити такого, що буде вау особисто для вас? Е, значить, я хочу за цей рік вивчити досить якісну англійську мову для того, щоб презентувати нашу. Фітнес-команду на світовому ринку в Дубаї. Нас запросили, нас запросили з нашим шоу на виставку. І відповідно, так як це буде відбуватися в Дубаях, потрібно спілкуватися з англійською мовою. І моя мета презентувати нашу українську фітнес-команду на світовому ринку. І я думаю, що це буде така гарна. Гарна ціль на 2021 рік. Бажаємо вам, щоб ваша ціль здійснилася. Дякую вам за ефір. А нашим глядачам нагадаємо, що в нас в студії був Андрій Хомицький фітнес тренер. Друзі, дякуємо вам, що ви були з нами. А також нагадую, що у нас є Ютуб канал. Підписуйтесь, тому що ми завжди з вами ділимось найцікавішими новинами. І не забувайте про дзвіночок, який обов'язково треба увімкнути на кожному е акаунті, аби бути в курсі усіх подій і бути в курсі, коли вже на нашому ютуб каналі з'явилися цікаві новини.